На своєму останньому засіданні Центральна виборча комісія прийняла одностайне рішення. За систематичне порушення Виборчого кодексу України та законів, що регулюють проведення виборів в країні, розпустити Одеську міську територіальну виборчу комісію. Встановити факт систематичного порушення Одеської міської територіальної виборчої комісії, Одеського району, Одеської області, Конституції України, Виборчого кодексу України та законів України. Достроково припинити повноваження всього складу Одеської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області у зв'язку із систематичним порушенням неї Конституції України, Виборчого кодексу України та законів України. Ставлю на голосування проект постанови з п'ятого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 16 за, одноголосно рішення прийнято. Рішення Центральної виборчої комісії прокоментував лідер Української морської партії Сергій Ківалов. Політична сила не так давно відчула на собі всю юридичну непідготовленість і ангажованість Тервиборчкому. Нагадаємо, в кінці вересня міська виборча комісія відмовилася реєструвати представників Української морської партії Сергія Ківалова кандидатами в депутати Одеської міськради. І суд першої, і суд другої інстанції підтвердили неправомірність такого рішення. Справедливість і законність перемогли. Поддержка Украинской морской партии хорошая. Мы являемся лидерами на сегодняшний день. И не знают, что сделать. Вот мы первые же сказали, что беспредельничает городская комиссия. Мы написали заявление в национальную полицию. Мы написали заявление в службу безопасности, генеральную прокуратуру. Написали в Центральную избирательную комиссию. Написали, и Центральная избирательная комиссия, рассмотрев все жалобы, которые были направлены от Украинской морской партии, они взяли и поменяли уже и сформировали за несколько дней до выборов новую городскую избирательную комиссию, дав оценку предыдущей. Колишній склад міської виборчої комісії, переконаний Сергій Ківалов, виконував політичне замовлення нинішньої міської влади. Таку позицію мерії, говорить лідер Української морської партії, легко пояснити. Рейтинги партії влади і поки що чинного мера стрімко падають. Потрібно всіма правдами і неправдами, в тому числі шляхом підставного керівництва Тервиборчкому, утриматися в кріслах. Методи боротьби з політичними опонентами у команди міського голови далекі від законних, резюмує Сергій Ківалов. Городскому голове, пока еще городскому голове и его прислужникам, политической силе доверяй делам на то, что они творили в этом городе. Но это еще не все. Они должны нести уголовную ответственность за то, что они сделали. Всколыхнули так наше сообщество, наш город, что люди все возмущаются. Люди пишут, печатают, говорят, посмотрите, что они делают. Но нельзя позволять себе то, что позволяет сегодня нынешняя власть. Трохи більше тижня залишається до проведення в Україні місцевих виборів. В Одесі вже традиційно політична ситуація досить напружена. В хід з боку влади йдуть чорні піар-технології, контрпропаганда і підкуп виборців. Треба сподіватися, що рішення Центрвиборчкому про заміну команди непрофесіоналів поверне виборчий процес у законне русло.